Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал, в ефірі «Телемедицина». Сьогодні будемо спілкуватися про тактичну медицину, яка особливо важлива у військовий час. Допоможе мені із цим Тарас Мороз, тренер, інструктор із тактичної медицини, окрім того, лікар-невролог Волинської обласної лікарні. Вітаю вас. Доброго дня. Справді, тактична медицина важлива, і про неї ось українці зараз в безпечних відносно регіонах згадали і можуть іти на різноманітні курси. На різноманітні тренінги, як це можна ще назвати, уроки, лекції, ви казали, перед ефіром. Як потрапити і чому це важливо взагалі? Почну з другого питання. Як потрапити? Щодня фактично на 6-ту годину ми проводимо тренінги разом з Сергієм Ващуком, який проводить тактичну частину. На вулиці Драгоманова, 25, де знаходиться клуб Айнабера. Тобто там ми навчаємо цивільних, це йде формат лекції з практичним відпрацюванням, орієнтовно півтори години часу триває. Чому це актуально? Ну, в принципі, домедична допомога як така, вона актуальна постійно, поза як люди можуть травмуватися, чи бути якісь загрожуючі їхньому життю стани фактично щодня, і це може бути і на вулиці, тим більше в екстремальних умовах, і тим більше у військовий час. Тактичне навчання – це безпосередньо поводження зі зброєю, правильно? Тактичне навчання – це поводження зі зброєю, а тактична медицина – це медична допомога в умовах бойових дій або екстремальних ситуацій. Що сюди входить? Що людина, яка прийде до вас безпосередньо на лекцію, зможе зрозуміти для себе і вже відпрацювати на практиці, якщо це, не дай Боже, знадобиться? Отже, ми розказуємо по формату CLS, тобто Combat Lifesaver. Є можливість для людей відпрацювати зупинку критичної кровотечі, зупинку некритичної кровотечі, серцево-легеневу реанімацію, прохідність дихальних шляхів, стабільне бокове положення. Тобто, скажімо так, сформувати такі певні ази і фундамент, от що робити в разі надзвичайних ситуацій або коли от виявили потерпілого, і щоб врятувати власне людині життя. Combat Lifesaver – це якась міжнародна система, я так розумію. Так, це свого роду міжнародна система, тобто це може по-іншому називатись, ну, в трошки більшому форматі, як Tactical Combat Casualty Care. Тобто в українському варіанті це курс бійця-рятувальника. Це завжди, я так розумію, військові проходили в принципі разом із військовою підготовкою. Чи це лише стосується цивільного населення? Дивіться, для цивільного населення є, скажімо так, курс домедичної допомоги, який в переважній більшості називається Basic Life Support, тобто це BLS-курс. Для екстремальних служб, таких як поліція чи пожежники, є протокол TECC – Tactical Emergency Casualty Care. Для військових є, тобто, курс, який називається Tactical Combat Casualty Care. Тобто це такі основні міжнародні курси, тобто вони по суті у всьому цивілізованому світі от базуються на цих і от таким чином називаються. Зрозуміло. Я звернусь ще до наших глядачів. Сьогодні ми, на жаль, не маємо можливості з вами спілкуватися у прямому ефірі за номером телефону, але в той же час ми покажемо вам практичні навички, як можна надати першу домедичну допомогу. Втім, для цього нам потрібна буде аптечка, і вона повинна складатися із певних інгредієнтів, так би мовити. Розкажіть про ту, яка перед нами. Гаразд. Отже, перш за все хочу подякувати волонтерам, які допомогли у формуванні цієї аптечки. Цей підсумок шили волонтери з міста Луцька, на жаль, не пам'ятаю імені. Щодо основних складників, це турнікет. Це Combat Application Турнікет. Тобто, це, власне, найкращий пристрій. Я можу розкрити? Звісно. Це турнікет для того, щоб зупинити кровотечу, якщо потрібно. Критичну кровотечу з кінцівок. Тобто з двох рук або з двох ніг. Тобто це є фактично джгут, так би мовити, по-простому, і який може затягуватись за допомогою ось такого пластикового елементу. Це так, легко зробити затяг. Коромисла або воротка, так, який безпосередньо прокручує нейлонову стрічку, яка чинить тиск на всі тканини, і це, шляхом цього тиску притискається артерія до кістки і зупиняється критична кровотеча, де стальніше місце накладання, тобто нижче. Це, я так розумію, такий досить професійна версія джгута. Це Combat Application Турнікет, оригінальний, але він з гуманітарної допомоги, тому немає ніяких брендових позначень, але це от безпосередньо він і є. Чи можна його чимось іншим замінити?
Можна щось його, в аптечці є? Можна його замінити резиновим жгутом типу есмарха. Тобто, ну, скажімо так, це вважається найгіршим, але працюючим варіантом. Тобто при правильному накладанні він набагато краще, ніж будь-які підручні засоби. І якщо ми вже за це заговорили, то хочу сказати те, що підручні засоби, вони не працюють. Що ви маєте на увазі? Які саме? Ну, дуже поширений є цей міф про різні пояси, ще різну, різні дурниці, які не працюють і фактично можуть вартувати комусь життя. Угу. Тому краще використовувати оригінальні сертифіковані речі, хоча б резиновий жгут типу есмарха, в ідеалі це турнікети. Ну, турнікет в ідеалі гаразд, а ось цей джгут теж, напевно, його не всі мають. На жаль, в аптечці є зазвичай якісь резинові трубки чи щось подібне. Чи можна таким чином? Чи знову ж таки не варто? Дивіться, резинова трубка, вона може використовуватись для зупинки кровотечі, але це дуже, скажімо так, сумнівно. Це є, типу, катастрофічно поганий, але працюючий, тим не менше, варіант. Угу. Тому що інші варіанти, такі як використовується для забору крові. Те, що називається ніби по документах джгут кровоспинний, але це по факту пристрій, яким можна просто припинити венозне кровопостачання і набрати кров там для аналізу. А різні варіанти там поясів і тим чи там самопально зроблених турнікетів, на жаль, не працюють, і це дуже небезпечно. Зрозуміло. Я пропоную нам зараз перервати розмову для того, щоб на практиці показати, як користуватися турнікетом і спеціальним жгутом для зупинки кровотечі. Так от, це не джгут, це по-правильному називається, знову я забув. Турнікет. Турнікет. От, це професійна річ, яку можна використати для того, щоб зупинити кров. Це, ви кажете, потрібно робити якомога вище. Чому? Максимально високо на кінцівці, але не на суглобі. В тактичній медицині прийнято, що є лише 4 місця накладання турнікету. Угу. Тобто максимально високо на кінцівці. Раз, два, три та чотири. Угу. Добре, давайте спробуємо показати, як це робиться на руці. Турнікет. Гаразд. Що мені? Я стою. Так, тобто ми беремо кінцівку, на якій ми хочемо зупинити кровотечу, просто просовуємо, виводимо, значить, в правильне місце, тобто максимально високо на кінцівку. Далі другий, наступний важливий елемент – це те, що оце коромисло або вороток, воно має бути на передній поверхні кінцівки. Далі ми заклеюємо ліпку стрічку до кінця. Але цим чином в нас не є на меті зупинити кровотечу шляхом оцього заклеювання. Кровотечу ми будемо зупиняти шляхом обертів. Тобто оце коромисло ми будемо крутити 3 рази на 180 градусів. Раз, два та три. Після того, як ми закрутили, ми вставляємо його до цю скобу. Можна вернути мені назад кров. Тоді ми доклеюємо до кінця цей ліпкий елемент. Та фіксуємо ось таким чином. Після того ми записуємо час накладання турнікету. Сюди десь потрібно позначити, так? Можна і сюди, можна в іншому місці. Головне, щоб це було помітно, не загубилось, не стерлось і було зрозуміло. Можна мене роз'єднувати. Можна вас роз'єднувати. Це справді, справді тримає кров і це справді, я впевнений, що надійно. І я впевнений, що цим легко користуватися. Це зрозуміло і справді дуже легко закріпити, а є ось така, по суті, резинка, але спеціальна, вона товстіша. Так, тобто головними критеріями для резинових жгутів це те, що їхня ширина має бути орієнтовно 3 см. Угу. Можуть використовуватися навіть і ще ширші, навіть до от такого чином, до такої ширини, і чим ширші вони, тим вони вважаються більш щадними, тобто краще для потерпілого. І в плані, чим вужча оця резина, тим от він буде більш болісний для накладання і з більшою ймовірністю може призвести до якихось наслідків небажаних. Ну, ось тут зав'язувати так коромислом, затягувати, так би мовити, це було досить легко. Як це зробити з резинкою? Покажіть. З резинкою вона просто має розтягуватись. Резина по внутрішній поверхні, тобто там, де в нас проходять судини. Ми просовуємо резиновий джгут під руку, тоді ми розтягуємо його. Тоді ми накладаємо один на один, і після того ми з першого туру маємо зупинити кровотечу. Все решта турів або мотків в нас йде просто для підтримки, грубо кажучи. Поверхнього. Так, тобто вони просто для фіксації. І коли ми закінчуємо, ми не пхаємо оце, тому що в стресових умовах попасти цим гудзиком в цю дірочку буває дуже складно. Ми просто запихаємо під один з верхніх турів і фіксуємо час.
Так само тут краще написати. Краще не тут писати, тому що тут може бути якась кров, так далі. Можна написати це на великому листку, покласти його в файлик, прикріпити до потерпілого. Чи там написати, наприклад, маркером на щоці. Головне, щоб це було зрозуміло, помітно, не загубилось і не стерлось. Це бандаж, який використовується безпосередньо для накладання. Ну, це типу, от він вже використаний. Так, тобто, щоб не тратити новий, який може типу реально знадобитись. Це вже де фактично тренувальний. В чому зміст? Це є серветка, яка накладається безпосередньо на місце поранення, і вона використовується для зупинки некритичних, тобто помірних або середніх кровотеч. Тобто, це якщо от рана просто є. Так, це фактично на саму рану. Зрозуміло. Ну, тут принцип, все, напевно, дуже просто, де ми маємо якесь принцип, враження накладати. От, наприклад, так? Тут поранення, ми накладаємо. Тобто не обов'язково високо десь накладати. Ні, турнікет накладається вище, і він зупиняє кровообіг нижче місця свого накладання. І шляхом зупинки кровообігу зупиняється кровотеча. Бандаж накладається безпосередньо на поранення, яке, наприклад, було ось тут. Ми накладаємо цю серветкою білою, тоді ми промотуємо, заходимо в цю скобу. Коли ми зайшли в скобу, ми робимо ще для фіксації один тур далі. І отут буде основний елемент. Ми ще раз заходимо в скобу. І тут, увага, ми робимо поворот в протилежну сторону. Ага, затягуємо. І таким чином цей давлячий елемент буде спричинювати тиск на рану. Але це не потрібно так сильно стягувати. Ні, ми просто... Я відчуваю, що ви так досить легенько мотали. Досить легенько мотаємо, просто з кожним наступним туром воно все буде ставати сильніше і сильніше. Але тобто притискатися. Так, тобто це тиснуча пов'язка просто от в формі бандажу. В чому зміст? Вона йде для зупинки помірних або некритичних кровотеч. І зміст її полягає в тому, щоб от безпосередньо в місці поранення зупинити кровотечу. В більшості випадків його буває достатньо для зупинки навіть серйозних кровотеч. Повертаємося до розмови і розглядаємо аптечку, яка повинна бути ось для надання домедичної допомоги щодо джгутів, щодо ось цього турнікету, я постійно забуваю, вибачайте, ще вчуся в процесі навчання. Ми розібралися, як працює, ще є ось це, що називається... Це термоковдра. Термоковдра, ось так. Але вона дуже маленька, але при цьому може зігріти. Як це працює? Вона відбиває тепло, я так розумію. Так, людське. Вона відбиває тепло від людського організму, вона розкривається. Тобто це вона йде в складному форматі, а вона розгортається приблизно метр там на метр. Тобто вона досить велика, от ви можете повністю нею накритись. Ага, тобто ось я можу повністю розгорнути? Так, звісно. Ось вона є, а якою стороною потрібно накриватися? Якщо ви хочете зігрітися, вам треба білою стороною до себе. Ага. Таким чином, ну поза як білий колір він найбільше відбиває хвиль, тому от треба білою стороною до себе, щоб зігрітись. І навпаки жовтою до себе, якщо ви хочете охолодитись, скажімо. Тобто ось срібляста сторона в мене є зараз до мене, жовта назовні. Так. Ось так, всередині срібляста, я нею вкриваюся, і тоді мені стане тепліше навіть в нашій студії. Звісно, ви можете буквально повністю розгорнути, посидіти там 2 хвилинки, ви вже відчуєте, що вам буде тепліше. Гаразд, що ще має входити в аптечку? Бачу щось на кшталт ножиць. Так, це є атравматичні ножиці. Відрізняються вони від звичайних ножиць тим, що вони мають затуплені кінці і ось такий маленький поворот. Вони використовуються для зрізання одягу з потерпілого, ну і в інших цілях. Рукавички, це я розумію, так для безпеки безпосередньо людини, яка надає домедичну допомогу. Звісно, це є нітрилові рукавиці, що вважаються по суті найкращим варіантом рукавиць. Вони набагато більш якісні, міцніші і, в принципі, кращі за рукавички латексні. І вони використовуються в першу чергу для захисту людини, яка надає допомогу. І ще якісь матеріали для обробки, так? Ні, це фактично також з гуманітарної допомоги косинкова пов'язка, тобто ну, фабрично зроблено. Тут ще можна додати бинти, яких отут зараз немає, розчин хлоргексидину, пілпак. Скажімо так, ми хочемо сформувати аптечку за зразком IFAK, тобто Individual First Aid Kit. Тобто аптечку індивідуально, та, що використовується в країнах НАТО. І фактично ну, до цього йдемо. Але своїми силами, по суті, ну, волонтерів. Так, це все робиться силами волонтерів, тому що от в складі даної аптечки тут щонайменше там 10 людей взяли участь, щоб її сформувати. Тому що одні люди там давали, наприклад, резинові джгути, інші люди забезпечили
катами, тобто турнікетами. Інші люди – це бандажі і ножиці. Інші люди – рукавички. Окрема подяка людям, які пошили підсумки. Тобто це все от десь по частинках збирається. І от вже, власне, типу, я з командою, ми їх комплектуємо в аптечки, відправляємо в місцях, скажімо так, де вони дуже потрібні, також для забезпечення ОЗСП «Люборд». Так, і ви відправляєте десь і в гарячі точки, наскільки я розумію, зараз теж. В тому числі. Зараз вони там найбільше потрібні. Ну, звісно. Тобто це треба відправляти тим людям, які, по-перше, цього потребують, по-друге, знають, як ним користуватися, і, по-третє, воно буде дійсно використано за призначенням. Безпосередньо із ваших лекцій, який висновок ви можете зробити? Чи дійсно люди, які приходять, чують цю інформацію вперше, так як я, чи можуть вони одразу володіти всіма матеріалами і правильно накласти джгут, використати всі матеріали? За бажання людини, я вважаю, що вона може дуже багато що почерпнути, зрозуміти і основні моменти відпрацювати на практиці, ну, я вважаю, що і навчитись. Тобто в ідеалі там от має бути хоча б там 6-8 годин навчання, але отак певні структурні елементи плюс почути, далі відпрацювати і ще потім вдома почитати самому, і от воно якби складається в якийсь пазл. Давайте нагадаємо, що на Драгоманова 25. 25 можна приходити і там отримувати всі ці знання, попередньо записавшись. Ви кажете, що 2 дні, так? Чи через це день у 18 щодня. Годині? Це фактично щодня відбувається. Є сторінка Айнебери, тобто це йде ніби база їхня цих лицарів. То там от через їхню сторінку ведеться запис. Ну, моє діло там, власне, тільки навчити до медичної допомоги. Ще одне дуже важливе – це стабільна бокова позиція, якщо я правильно запам'ятав. Що це таке і чому важливо зрозуміти, як людину покласти? Стабільне бокове положення, воно використовується для того, щоб можна було людину безпечно залишити, для того, щоб в неї не запали, скажімо так, не стали непрохідними дихальні шляхи. Ну і взагалі, тобто, якщо у нас, там, наприклад, декілька поранених, і ми хочемо бути впевнені про те, що от конкретно поранений, якого ми там вже надали допомогу, що з ним нічого не станеться, або він, наприклад, без свідомості. От ми його переводимо в стабільне бокове положення, і в такому положенні вже можна його залишати. Тобто таким чином вивільняються дихальні шляхи? Таким чином вони не вивільняються, таким чином вони попереджуються їхнє непрохідність. Ага. Тобто в такому положенні вони вже не можуть стати непрохідними, або в разі, там, якщо, наприклад, травма черепа чи мозку, і почнеться, наприклад, невпинне блювання, то в стабільному боковому положенні воно не буде загрожувати, поза як блювотні маси буде просто виходити собі на бік. Ну і ми зараз покажемо, як це взагалі правильно покласти людину, аби вона залишалася в безпеці до надання якоїсь більш кваліфікованої або серйозної медичної допомоги. Ось для того, щоб перевести потерпілого в стабільне бокове положення, ми його робимо в 3 етапи. Для мнемоніки використовуються наступні, скажімо так, жарти. Перший звучить як вільна каса. Ми руку по землі виводимо доверху. Ви повністю розслабтесь. Так. Тоді другий елемент називається дзвінок другу. Ми руку потерпілого кладемо йому на вухо. І третій елемент називається потанцюємо, він є найважчим. Тому що тут треба зрозуміти, яка нога діагональна до піднятої руки. Ми беремо ногу ось таким чином, і тут у нас утворюється 2 важелі – коліно і лікоть. І з цього положення ми просто потерпілого обережно повертаємо до повного оберту. І ось так повинен потерпілий, як я, зараз лежати? Так. І це буде безпечно? Так, це буде безпечно, у нього будуть залишатися прохідні дихальні шляхи, йому не загрожує блювання, і з ним все буде гаразд. Тобто це таке положення, що я не перевернусь повністю на живіт і не повернусь назад на спину. Так, тобто от в такому положенні ми людину без свідомості легко повертаємо, вона так і лишається лежати. Ви почали трохи жартувати про різні позиції, а якщо після перемоги люди підуть на дискотеку святкувати перемогу, то така позиція врятує? Так. Від таких різних. Так. Тобто людина, яка, наприклад, лежить просто на спині, і в неї почнеться блювання, то це може призвести фактично до смерті. А якщо її повернути в стабільне бокове положення, то блювання її вже не загрожує. Так, я не просто так тут лежу, тому що може бути ще і в іншу сторону повернення так само, так? Так. Тобто, щоб повернути людину, наприклад, до себе, ми беремо руку, виводимо по землі доверху, робимо вільну касу. Вільна каса. Тоді робимо другий прийом, називається дзвінок другу. Третій прийом називається потанцюємо, згадаємо ногу в коліні. І тепер за 2 важеля просто на себе.
Тобто все те ж саме, просто в різні сторони. Так. А якщо взяти простіше для людини, яка є новачок, то, напевно, на себе легше, мені так здається. Це не має значення. Це залежить від ситуації. Використовуючи оці два важеля, коліно і лікоть, дитина 5-річна може 100-кілограмового чоловіка легенько двома руками просто повернути. Зрозуміло. Можете пробувати в себе вдома, на своїх рідних, аби відпрацювати подібне. Звісно. Серцево-легенева реанімація багато хто бачив, як мінімум, у фільмі, як рятують людей, але робити це потрібно вміти і робити це безпечно. Чи справді це можна ще нашкодити людині? Не дивіться, серцево-легеневу реанімацію ми робимо тому потерпілому, який не дихає. Угу. Тобто він по факту або вже мертвий, або дуже швидко, типу, повністю помре. Тому що нашкодити можна серцево-легеневу реанімацію лише живій людині, яка здорова. Угу. Але якщо ми вже приймаємо рішення робити серцево-легеневу реанімацію людині, ми його приймаємо на основі того, що людина не дихає. Ну а якщо там поламані потім ребра, чи ще можуть бути якісь додаткові ушкодження? Поламані ребра – це проблеми живих людей. Тому, як казав Вінні Джонс, краще зламати ребро, ніж зіграти в ящик. Ну, але ж ми ж надіємося, що людина прокинеться, так би мовити, так, оживе, і, відповідно, повинні надати цю допомогу так, щоб не зашкодити. Дивіться, якщо ми будемо боятися зламати ребро і не будемо робити серцево-легеневу реанімацію людині, яка не дихає, вона помре. Але краще, типу, відновити її серцевий ритм, запустити її або тримати живою до приїзду швидкою, навіть з ризиком зламати ребро. Хоча при правильно виконанні серцево-легеневої реанімації цей ризик зменшується дуже серйозно. Гаразд, а от як правильно його зробити, ми просто зараз вам покажемо. Так, і серцево-легенева реанімація – це ось за те, що я говорив, що трохи страшно, аби не нашкодити ще сильніше людині, ніж вже є. Це неможливо зробити, більше і нашкодити, тому що якщо не робити серцево-легеневу реанімацію, людина помре. Для того, щоб її почати робити, треба впевнитись у тому, що людина не дихає. Тому треба послухати її дихання. Ми для цього закидаємо голову, відкриваємо рот, ставимо свою руку на низ грудей і слухаємо своїм вухом, відчуваємо щокою і бачимо, чи рухається рука. Цей прийом називається «бачу, чую, відчуваю». Він ось так, по суті, я можу відчувати. Закидаєте голову, відкриваєте рот, нахиляєтесь над ним і рахуєте в голос 10 секунд. Раз і, два і, тобто в голос 10 секунд. Ну, цей точно не дихає. Цей точно не дихає. В нормі має бути за 10 секунд від 2 до 5 дихальних рухів. Ага. Якщо ми не чуємо дихальних рухів, ми розуміємо, що потерпілий не дихає. Якщо ми знаходимося в умовах міста або, в принципі, поруч є якісь люди, ми чітко вказуємо на людину і кажемо, щоб вона викликала швидку за номером 103 і повідомила про те, що потерпілий не дихає. Коли ми впевнилися в тому, що він не дихає, ми приймаємо рішення, щоб робити серцево-легеневу реанімацію. Для цього ми визначаємо, де знаходиться її серце, тобто методом 2В. Ми визначаємо. Угу. Так. Тобто як тут, це зробити? Ось тут у вас ямка. Ага. Ми опускаємо руку і середній палець правої руки ставити ось тут на ямку. Ага. І ось таким тобто чином. Дві ямки є, та, і отут ми визначаємо. Так. Ми умовно ділимо нашу грудину на три частини, і там, де перехід середньої третини в нижню третину, це є фактично місце прикладання. Тобто між пальцями. Сили. Так. Це треба прикласти опірну частину кисті. Отак. Так, супер, ви дуже гарно виміряли. Тоді ви ставите свою опірну частину кисті посередині. Так. Так, руки можна поставити в замок, можна поставити одна на одну. Добре, ні, замок. Пальці от відкриті. Ага. Так. Є. Тоді ви робите лікті прямі, повністю нахиляється, ближче підійдіть. Є. Нахиляєтесь над потерпілим і натискаєте на глибину 4-6 см, продавлюючи грудину. Манекен робить характерне клацання. Скільки потрібно таких разів зробити? Трошки сильніше. Давайте я вам покажу. А, ось це клацання, так? Так, оце клацання. Ще сильніше. Так, 4-6 см – це глибина продавлення. Це треба робити трошки швидше і треба натиснути 30 разів, тоді зробити 2 вдихи. Ага. Якщо ми не робимо, це зашвидко. Ритм... Покажіть, як правильно. Отже, дивіться, ми виміряли місце, тоді ставимо опірну частину кисті, поставили, тримаємо лікті прямі, нахилились над потерпілим і натискаємо 30 разів. Ритм – це пісня «Stayin' Alive» або «Jingle Bells». Jingle bells, jingle натискаємо. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Hey. Так.
Натискаємо 30 разів. Сподіваюсь, до Різдва вже нам це не знадобиться. Воно актуально завжди, а зараз особливо. Натиснули 30 разів. Після того ми робимо два вдихи, якщо у нас є клапан-маска. Або ми вирішуємо робити штучне дихання. Для цього ми закриваємо ніс, закидаємо голову, своїми губами щільно охоплюємо губи потерпілого і робимо два нефорсовані вдихи. Тобто не глибокі, а звичайні. Таким чином. І після того знову натискаємо 30 разів. Як довго це потрібно проводити, якщо ми бачимо, що людина ще непритомна? Є три критерії зупинки серцево-легневої реанімації. Перше – це коли людина ожила, для чого ми, власне, це і робимо. Тобто почала подавати якісь ознаки життя, чи кашляти, чи будь-що. Другий – коли ми передаємо людину на більш кваліфікований етап надання допомоги, тобто прийшло в лікар, сказав «дякую, далі я». Або третій етап – це більше 45 хвилин неефективної серцево-легневої реанімації. Зрозуміло. Ну і ось так, щоб вже точно відтренуватися, можна прийти до вас і попробувати на ось такому ж манекені. Так, безпосередньо от на цьому. На людях живих не можна подібно. На живих людях серцево-легенева реанімація не виконується, позаяк можна нашкодити. Зрозуміло. Дякую. Якщо хтось захоче отримати більш широкі знання тактичної медицини, окрім якихось лекцій, чи є дійсно ось справжні курси вже, які розраховані для людей, які хочуть заглибитися в цю тематику? Так, звісно, є і по багатьох містах України, Київ, Львів, Харків, Дніпро, дуже багато є інструкторських груп, різних назв, різних людей, різних інструкторів, тобто люди можуть вибрати собі інструктор там за кольором очей, волосся і там хто кому більше подобається. Фактично. Тобто це кваліфікований інструктор може надати безпосередньо персональні навчання для людини, аби вона теж була інструктором, так? Звісно, тобто є інструктори, які можуть навчати просто громадян, щоб вони могли надавати допомогу. Mm. Є інші інструктори, які можуть навчати людей навіть в подальшому бути інструкторами з тактичної медицини. Чи можна до вас звернутися зараз за подібними знаннями? Дивіться, конкретно зараз я зайнятий роботою в ОЗСП «Любард». У мене перший пріоритет – це навчити їх надавати допомогу якомога ширше, якомога якісніше. Тоді другий мій пріоритет – це навчити якомога більше людей, просто безкоштовно жителів міста Луцька. А в подальшому, якщо з мене буде час і будуть бажаючі, то я думаю, що можна буде проводити широкі курси, тобто хоча б формату БЛС-у. Можливо, когось можете порадити зараз нашим глядачам, хто зараз готовий надавати ось такі більш розширені курси? Дивіться, можу порадити курси CAB від Василя Кашуби, це місто Львів, ну і вони також приїжджають до міста Луцька, проводять курси. Також можу порадити 44-й навчальний центр. Це, типу, всеукраїнська організація. Угу. Ну, це от основні такі, типу, я знаю цих людей і впевнений в тому, що от вони гарно навчають. Я вам дякую за ту інформацію, яку ви сьогодні надали. Я впевнений, що вона важлива для кожного українця в цей непростий час. Спасибі вам. Дякую. Ну і на цьому ми прощаємося, але нагадуємо, що традиційно щопонеділка телемедицина працює для вас, аби ви були в курсі того, як зберегти власне здоров'я. До зустрічі і слава Україні!